з цим урочистим заходом. Лав Сталін – це мій псевдонім, який я використовую для презентації своїх робіт. Я українка і представляю Україну. З самого дитинства я захоплювалася малюванням, різними видами рукоділля, пошивом одягу та будь-чим, що захоплює. Ось, але, на жаль, оскільки я не визначилася з напрямком, мій творчий шлях був не такий легкий. 8 років я відвідувала художню школу, також займалася вивченням академічного малюнку на архітектурному факультеті будівельної академії, але не так сталося, як хотілося, і я вступила до екологічного факультету, де здобула освіту і потім займалася наукою, і на довгий час прийшлося припинити виражати себе творчо, оскільки взагалі не було часу для цього. Ось. Також хотіла дещо розказати про те, що як я прийшла до цього. В 2017 році я зрозуміла, що без малювання я начебто і не жила. Ось, і потихеньку поверталася до малювання. Я робила портрети, малювала портрети і дарувала їх своїм знайомим та близькому оточенню. Ось. Все було добре, поки не почалася війна. У 2022 році я з сім'єю перебувала в окупації, де було досить нелегко, і згодом прийшлося покинути свій дім і приїхати за кордон до Бельгії, де і зараз проживаю. Ось. І там я зрозуміла, що у мене є більше часу для свого творчого розвитку і почала займатися. Хочу звернути вашу увагу, що в умовах війни, коли ти намагаєшся ухилитися від знарядів і того жаху, який тебе охоплює, ти намагаєшся на одну чашу вагів, ти намагаєшся вижити. На одну чашу вагів ти ставиш те, що з таким важким трудом здобував, а на інші ваги ставиш життя своє та своїх близьких. І саме в цей момент відбувається переоцінка цінностей. І ти розумієш, що життя – це єдине, найважливіше в житті – це життя людини. Ось. І саме в цей момент ти розумієш, що потрібно дякувати, цінити і дякувати за те, що Бог дарував тобі життя. Тому я і намалювала картину, одну з своїх робіт, картину молодої жінки, яка посміхається, і назвала її «Радість життя», щоб ми завжди пам'ятали і цінили. Пам'ятали і цінили, що нам дане життя для того, щоб ми раділи кожному моменту і цінили ті хвилини, години, які ми перебуваємо в оточенні зі своїми близькими. Ось.
Коли я переїхала за кордон, я познайомилася з таким напрямком, як скульптура. Почала займатися ліпкою. Ось, і в принципі, менше року, ну тобто нещодавно, менше року тому, я почала займатися витворенням таких от статуеток, тобто це моя сьома робота. Вона більш досконала, більш деталізована і наповнена позитивними емоціями. Вашій увазі пропонується інсталяція молодої жінки.